Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР». «Голос Крыма Мая» буду в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Осман Пашаев. Хайрлах шамлар, Сагул Гульсум. И сразу к новостям. В рамках этого марафона Украина снова обратится в Европейский Союз с просьбой применить санкции против России за репрессии в аннексированном Крыму, сказал министр иностранных дел Дмитрий Кулеба на сегодняшнем брифинге. У нас есть его цитата. Давайте послушаем. Остання хвиля репресій проти кримських татар буде і темою обговорення на Генеральній асамблеї ООН. І вчора ми вже почали підготовку для комунікації з Європейським Союзом з цього питання. Ще в минулому році я закликав ЄС застосувати санкційний механізм у відповідь на порушення прав людини в Автономній Республіці Крим. И президент Меджлиса крымско-татарского народа призывает международное сообщество использовать все возможные международные санкционные механизмы по отношению к России с целью немедленного освобождения всех политзаключенных, всех задержанных и арестованных на территории аннексированного Крыма. Черговий злочин, скоєний російськими окупантами в тимчасово окупованому Криму по відношенню до кримських татар та членів їх сімей, осіб інших національностей, які сповідують іслам, свідчить, що і надалі триває повне ігнорування Москвою основоположних норм міжнародного гуманітарного права, які визначають обов'язки держави-окупанта. И свою позицию о новой порции политзаключенных появилась на твиттере посольства Соединенных Штатов Америки в Украине. Ми глибоко стурбовані тим, що Росія продовжує незаконні обшуки і затримання в Криму. Російська незаконна окупаційна влада повинна припинити залякування релігійних угрупувань і примус до військової служби. Росія повинна звільнити всіх українських політв'язнів. Как известно, несколько дней назад оккупационные власти в Крыма на территории временно оккупированного полуострова провели массовые облавы в домах наших соотечественников, в домах крымских татар, в результате чего задержали их и избрали меру пресечения в тот же день в виде содержания под стражей на 2 месяца. Всех наших соотечественников обвиняют в терроризме. Статья 205.5. Понятно, как сообщают активисты крымской солидарности, омбудсмен, постоянное представительство президента в Крыму, Министерство иностранных дел. Это политически мотивированные снова уголовные процессы против коренного народа Крыма. С нами сейчас на прямой связи, как нам подсказывают наши редактора, политический аналитик Валерий Клочок. Вітаємо вас. Вітаю студии, вітаю глядачей усіх. Пане Валерию, вот мы видим очередные обыски на территории полуострова. Что скажете? Ну, звісно, сказати, що добре про це не можна, однозначно. Але в моєму розумінні це один із додаткових інструментів тиску перед майбутніми переговорами в нормандському форматі. І пов'язані також ці дії із можливою створення Кримської платформи, анонсували яку на серпень місяць цього року, перше засідання, яка поки що не сформована повністю. Тому це все дії такі, знаєте, на упередження. І на превеликий жаль, кримські татари в цій всій історії, вони заручники. Пане Валерію, незважаючи на те, що там ритуально всі висловилися щодо політичних переслідувань і закликали світове співтовариство до нових санкцій, от розголос в суспільстві, наприклад, навіть в українському суспільстві тутешньому, щодо Навального більше, ніж до кримських татар, яким щосезону ми дивимося, що лютого-березня відбуваються масові облави в Криму. Чому так є? І чи це просто пов'язано, що Навальний політична фігура, а ці люди з незрозумілими іменами, прізвищами, по релігійним ознакам не цікаві українському суспільству? Ну, я б так не казав. Справа в тому, що мені видається, що частина українського суспільства чомусь вважають, що саме от Навальний може стати тим, ну, знаєте, виходом із ситуації, в якій опинився і Крим, як заручник сьогодні Російської Федерації, і кримські татари, і Україна у своєму воєнно-військовому протистоянні на сході України. Ну, я розглядаю це як один компонент і не розділяю. І чомусь, знову повторюю, є така ідея, є таке прогнозування, що Навальний прийде і наведе порядок і все стане на свої місця.
Саме тому, так мені видається, що сьогодні увага дуже прикута до Навального, і Європейський Союз і Захід, зверніть увагу, не випадково на цьому акцентують, і навіть візит Борреля, це представника закордонного відомства Європейського Союзу, був тому показником, і він там вимагав, власне, просив, наполягав на тому, щоб Навального звільнили. Відтак реакція саме, мені видається, саме така. І я знову ж кажу, я не говорю, що для багатьох і українців також події в Криму вони залишаються поза увагою, але світовий резонанс саме справді такий. А в частині саме от Криму, тут ви слушно зауважили, чому так, світ же ж, бачите, він не проявляє позицію в частині якогось наполегливішого ставлення до у своїх зносинах із Російською Федерацією, аби Крим повернули під юрисдикцію України. Все обмежується санкціями, заявами в ПАРЄ, в Організації Об'єднаних Націй. Це питання, якщо розглядається, то також на рівні декларацій, а Радбезу ООН, в принципі, це взагалі не порушує. І навіть будь-яка згадка про Крим у нормандському форматі, про який сьогодні я вже говорив, то вона призводить до того, що російська сторона взагалі не хоче далі продовжувати перемовини. Відтак і дуже обережно ставляться, на превеликий жаль, і в світі до питання Криму. Це є доконаний факт. Росія посилює свій вплив, посилює свій тиск. І остання заява Лаврова про те, що ми там будемо розвивати відносини з Європейським Союзом, невдале спростування Піскова, свідчить про те, що це все дуже велика геополітична гра. И на превеликий жаль, Крым и Украина тут пока что разменная монета. А как вы думаете, что изменилось? Вот почему некоторое время назад российские дипломаты, которые являются чуть ли таким непередовым отрядом диктатора, диктаторского режима, вот некоторое время назад они как-то еще более или менее нормально и с уважением обходились западными дипломатами, а не как вот произошло недавно даже с тем же Жозефом Боррелем, когда из уст Лаврова звучали невероятные вещи, и, как, впрочем, в Европейском Союзе заявили, что это была провальная встреча Борреля с Лавровым. Потом, знаете, встреча министра иностранных дел Финляндии, на брифинге тоже Лавров кучу всего наговорил. И вот, кстати, на этой встрече, если я не ошибаюсь, министр иностранных дел Финляндии выслушивал от Лаврова о вот этой европейской русофобии. Вот что изменилось? Я думаю, що це процес доволі довготривалий. За моїми спостереженнями, він не відбувся там впродовж останніх півроку чи року, він тривав давно. Згадаємо з вами повернення Російської Федерації делегації в ПАРЄ. Довго питання рухалося, врешті-решт цього досягли. Але це лише один елемент. Другий елемент доволі серйозний – це продовження економічних зв'язків країн Європейського Союзу з Російською Федерацією. І мовчазна згода на це фактично за великим рахунком Сполучених Штатів Америки, тому що у своїх стратегічних цілях США завжди переслідували мету зближення Європейського Союзу із Росією і особливо поширення європейських стандартів на схід від Польщі, Україна, Росія та сама. І за мету ставили завжди Сполучених Штатів Америки членство Росії в Європейському Союзі. Це не секрет. Але, звісно, що Росія дещо по-іншому бачить свої відносини з ЄС і свою місію на Євразійському континенті. І в тому числі через посилення економічних зв'язків вони ставлять у залежність країни ЄС, аби вони більш лояльними були до них. І от саме така, як ви кажете, нахабна поведінка дипломатів, дійсно зверхня, і заява Лаврова, вони є тому свідченням. Не в останню чергу тут зіграв і проєкт «Північний потік-2». Він не є визначальним, ще раз говорю, але він один із таких механізмів. І ви зверніть увагу, навіть Данія, та що дуже довго опиралася будівництву через свою територію окремої ділянки, вона на це погодилася. Німеччина, котра постійно сповідує принцип тісної співпраці Російської Федерації, навіть додумалася, створити громадську організацію в окремому федеральному окрузі Німеччини, яка буде співпрацювати із судном, яке добудує цей «Північний потік-2». Тобто всі механізми задіються для цього. І саме тому, що санкційна політика Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу по відношенню до Росії, вона носить індивідуальний характер. Тобто у нас санкції засовуються до юридичних осіб чи до фізичних осіб, але не секторальні. Тобто вони наносять шкоду економіці Росії, але не глобально. Вказує на те, що Росія це відчуває, Росія це розуміє. І є така, знаєте, мовчазний договорняк, я перепрошую це слово, між Європейським Союзом США та
Росією в частині їх подальшої співпраці. Тому тиск і наполягання, таке нахабне наполягання дипломатів Російської Федерації по відношенню до Європейського Союзу ми будемо бачити надалі, він буде лише посилюватися. Я хотів би, звичайно, помилятися, але поки не бачу підстав. А Европейский Союз все же как-то реагировать на это будет? Ну, вони зробили заяву, ми будемо якось Ну, посилювати кроме санкції, але заявлений, знову... высказываний Да. недовольств. Ні, вони сказали, що ми будемо посилювати санкції. Але тут питання, які санкції? Ми чомусь звиклися із думкою про те, що санкційна політика – це притча во язицях, яка з часом доведе Росію до зубожіння, вона помре, да, вибачте за це слово, і там для нас наступить мир та благодать. Ну, друзі, давайте не малювати собі якихось казок. Санкційна політика, та яку нині, ще раз говорю, проводить Європейський Союз по відношенню до Росії, вона не є настільки ефективною, щоб применшити геополітичні притязання Росії, в тому числі і на Близькому Сході, які особливо очевидні в останні роки, навіть той ж самий же Ірак, це ж, перепрошую, Сирія. Ну і Ірак також до певної міри. Всюди Росія встигає, на превеликий жаль. Тому я, окрім заяв, остання така дуже цікава ухвалена рішення естонським парламентом, який буде просити Європейський Союз посилити санкції проти Росії. Не допускають країни Балтії Соловйова на свою територію. І що? Я запитую, і що далі? Звісно, що одномоментного вирішення цієї проблеми немає. Це дуже серйозна і велика загроза і виклик саме така агресивна політика Росії, яку вона проявляє впродовж останніх 20 років, саме періоду правління Путіна в країнах колишнього Радянського Союзу, вказують на те, що імперські амбіції, але я не в класичному сенсі цього слова Росії, вони нікуди не подівалися, не були більш явного характеру. Росія буде сповідувати принципи максимального впливу на країни, які колись були в складі СССР. І, можливо, буде відновлювати якимось чином цей союз, як, наприклад, така довга гумка із Білоруссю. Це складна така шахівниця і, на превеликий жаль, тут ЄС і США із Росією, цей трикутник, вони відіграють ключову роль. Поки що не проявив себе Китай. І окрім санкцій, нічого більше не буде. Країни, які мають великі військові потенціали, ядерну зброю, вони граються цим, боючись прямих військових конфліктів. Тому всі далі дії поки що будуть спрямовані так. І в цій моделі нашим завданням є, в першу чергу, це збереження України, збереження її суверенітету. Питання не одного дня, не одного року, але ми повинні розуміти необхідність саме цієї головної проблеми і працювати над тим, щоб Україна збереглася. Пане Валерію, ви казали про секторальні санкції. Секторальні санкції означали б для Європи фактично припинення економічних стосунків з Росією. Правильно я розумію? Звичайно. На це все, що можна побачити адекватного в аналітиці, кажуть, на це не піде ні Європа, Росія, розуміючи це, виходить, що просто обидві сторони такими жорсткими заявами підвищують ставки і далі будуть співпрацювати в економічній царині, як це було? Ну, звичайно, що будуть. Ну, давайте ми згадаємо останню прес-конференцію спірну Еммануеля Макрона і Путіна, коли Еммануель Макрон озвучив тезу стратегічних напрямків США, аби Європа будувалася від Лісабону і навіть не до Уралу, а до Владивостоку. І тоді було озвучено навіть і Путіном, і Макроном, що інвестиції в російську економіку Франція вклала близько 15 мільярдів євро. Ну, звісно, заяви всі про відключення СВІФТу і так далі – це виключно заяви. Не буде цього в найближчим часом. Звісно, якщо Європа, ну я не знаю, що станеться, якесь чудо, вона повністю припинить економічні зв'язки з Росією, це може призвести до нового розвитку подій. Але до якого говорити складно. Можливо, це будуть навіть посилення військової агресії, військової присутності і відкритий військовий конфлікт на території навіть України, в Криму, можливо, навіть з Туреччиною. Поки що важко про це говорити, але події можуть розгортатися доволі непередбачено. Тому Євросоюз доволі обережний в своїй політиці. От зверніть увагу, не випадково була ухвалена така цікава заява, прес-служба президента поширила, я про це сьогодні писав, після вчорашньої наради у Офісі. Можна по-різному її оцінювати в частині того, яка буде стратегія України в частині просування до членства в ЄС, але вона відображає дуже серйозно саме позицію Європейського Союзу по відношенню до України. У цьому році було сказано, зокрема, в цій заяві, що про членство ЄС можна буде говорити за 10 років, не раніше. Тобто до кінця цього десятиріччя.
коли там наступить, наприклад, 30-й рік. Сам Європейський Союз в останній своїй резолюції по Україні доволі неоднозначно натякає, коли ми матимемо фактивну перспективу членства. НАТО дещо говорить про зміну стратегії по відношенню до Росії, вона має бути більш агресивна. Але в цьому році відбувається знакова подія. Саміт Східного партнерства, в якому вже дві країни немає. Там залишилась Молдова, Україна і Грузія. Вірменія і Азербайджан відпали. Чи то із міркувань недавно завершеної війни, знову таки, яка завершилась під контролем Росії, чи то з міркувань того, щоб натякнути, що, мовляв, ви і не мрійте про членство в ЄС, тому що ви не виконали якісь там вимоги, а от Східне партнерство може бути. Але, нагадаю, Східне партнерство діє з 2009 року. Я погано розумію, як ми рухаємося до членства, як рухається Європейський Союз до нас. Це зараз не звучить з моїх уст, можливо, як критика, але я хотів би, щоб глядач зараз це сприймав як максимально мою аналітику, на яку я там претендую. Тому дійсно відносини з ЄС в трикутнику Україна, ЄС і Росія, вони доволі складні. І на це впливають багато дуже факторів. І Європейський Союз поки що не готовий до максимального зближення з Україною. Наприклад, навіть поширення своїх там євроатлантичних інтересів, я маю на увазі Альянсу, аби він хоча б подумав про членство в НАТО. Можна багато нарікати на недолугість наших реформ, невдалі дії влади, але пасивність ЄС і НАТО по відношенню до України відкидати також доволі складно. Вы знаете, на прошлой неделе Европарламент принял резолюцию в рамках соглашения об ассоциации Украины с Европейским Союзом, где в 60-м пункте, если я не ошибаюсь, 60-й, да. четко прописаны некоторые очень важные для крымских татар моменты. Первое, это там говорится о необходимости принятие ряда законов. Это и закон о коренных народах, закон о статусе крымско-татарского народа и внесении изменений в Конституцию Украины, о крымско-татарской национально-территориальной автономии. И плюс ко всему там говорится о том, что Украине необходимо возобновить финансирование для первого и единственного крымско-татарского телеканала АТР. Это все говорится в рамках соглашения Украины об ассоциации с Европейским Союзом. Как вы думаете, сегодня правительство Украины, власти Украины готовы прислушаться к этим пожеланиям Европарламента? Ви знаєте, я вже, мабуть, збився кількості порахованих разів, скільки раз ми вас це обговорювали на інших телеканалах. Тому що ще після початку війни, після анексії Криму, питання змін до Конституції в частині надання права титульній нації Кримського півострова, саме кримським татарам, на самовизначення, воно піднімалося не раз, і навіть були звернення і до Порошенка, і до Зеленського були звернення, і президенти, і один, і другий про це говорили. Це, звісно, зміни до Конституції, про які слушно зауважує Європейський Союз. І правильно зауважує, тому що це один із варіантів розвитку подій. Зміна ситуації, вона може призвести до абсолютно інших дій, в тому числі і Європейського Союзу. Я не відкидаю тут пасивної позиції України і уряду в частині того, що відповідні зміни потрібно ініціювати. Але чи це відбудеться нині? Я не знаю, я не готовий вам відповісти. Тому що постало питання на порядку денному Кримської платформи, куди нібито хочуть залучити Сполучені Штати Америки і інші країни Європейського Союзу. Можливо, там буде представництво від ЄС, не лише там Німеччина і Франція, і ширше. Але як це змінить порядок денний? Якщо, наприклад, самі кримські татари, вони сьогодні, і кримсько-татарське населення, і населення все Криму, воно стало заручниками Російської Федерації і так званого фейкового референдуму, який там був проведений. Чи дали ми їм іншу можливість для самовизначення? Ні, не дали. Значить, сьогодні ще поки що влада не готова до цього. В частині фінансування, звісно, це, я був і є, залишаюсь на тій позиції, незалежно від того, якої власності телеканал чи все інше, він повинен отримати державне фінансування, тому що Україна просто зобов'язана за визначенням підтримувати єдиний кримсько-татарський мовник на континентальній Україні. Це так має просто бути. Це державна політика.
Незалежності від рейтингів і так далі. Якщо ми цього не будемо робити, то тоді нам дуже легко буде закинути. Друзі, а чому ви навіть самі не підтримаєте ці ідеї? Тому ці дві компоненти, вони є визначальними. Чому це не робиться? Ну, я перепрошую, але це питання наразі, я вам не готовий відповісти. Це питання до уряду. Ну а все же вот эти пожелания Украина как государство может просто проигнорировать? Или же мы, исходя из этой резолюции, можем делать вывод, что вот эти пожелания это такое неформальное условие для Украины, как для вступления в Европейский Союз? Как домашнее Я не думаю, що задание? це є умова. Я не думаю, що це є умова, тому що відносини з ЄС, ми так не випадково дуже широко про них говоримо. І ви слушно зауважили про резолюцію, там ще одне питання доволі цікаве стояло. Це угода про асоціацію, яку Україна хоче переглянути. Це дуже правильна позиція. Вона давно назріла, вона навіть перезріла, особливо в частині безмитної торгівлі з ЄС. Безвізової торгівлі, скажімо так, як її називають, тобто прибирання квотного принципу. Європейський Союз доволі кволо на це відреагував, тому що він наперед ставить свої економічні інтереси на економічні інтереси України. Це також факт, який треба визнавати. Тому, можливо, тут поява таких цих двох пунктів може бути домашнім завданням, але на превеликий жаль, в моєму розумінні вона не є визначальною сьогодні. Тому що пасивність ЄС і США стосовно анексії Криму, вона очевидна. Дії повинні бути не такими. Як мінімум, вони мали б відобразитися, наприклад, на оціночній місії Радбезу ООН на схід України для ведення миротворців. Сьогодні це питання не розглядається, хоча заявку, відповідно, Україна подала ще в 2015 році. Цей інститут, він не готовий сьогодні втрутитися в конфлікт і його вирішити. Чого очікують? Можливо, дій влади, можливо, після ухвалених рішень, про які ви сказали, дещо зміниться позиція і США, і Європейського Союзу. Я не випадково згадую США, тому що вони були учасниками Женевського формату переговорів у 2014 році. Складна ситуація, але, дійсно, все буде залежати від уряду країни. Ну, а коли прийшов до влади Байден, були такі очікування оптимістичні, що от зараз Байден прийде і, як ви кажете, наведе, да? А бачимо, що Порядок наведе, да, по останніх там моментах от є інформація про те, що адміністрація Байдена і по Північному потоку другому не буде запроваджувати нових санкцій. Чи оптимістичні ви зараз щодо Байдена і активізації позиції Байдена, адміністрації Байдена по Україні в цілому і по Криму зокрема, чи ні? Я реалістичний. Я про це говорив і раніше, ще до того, як обрали Байдена, і прогнозував. На жаль, я не помилився, ще раз кажу, що політика Сполучених Штатів Америки в частині зближення Росії і Європейського Союзу залишається незмінною. І далі там персональних санкцій справа навряд чи піде. Тому що я розумію економічний інтерес США в частині енергоносіїв на європейському континенті, зокрема в ЄС, але і Європейський Союз, він же ж, я не виключаю, що веде активні перемовини із США в частині того, що їм потрібна своя енергетична безпека. Тим паче стосовно Північного потоку-2. Останні прогнози Європейського Союзу свідчать про те, що споживання газу в Європейському Союзі до 2030 року не применшиться і навіть збільшиться до 430-450 мільйонів кубометрів газу. А Росія готова поставляти їм щорічно половину цього об'єму. І саме от демпінг в ЄС, який в принципі є основою створення, а це конкуренція, зниження цін і так далі, вона і є запорукою того, що цей проєкт буде добудований. І Україна збереже свої потужності, Північний потік-2 працюватиме. Звісно, що ми матимемо менше зиску зі своєї газотранспортної системи, але це велика також міждержавна бізнесова комбінація. Це державний бізнес, і тут ні більше, ні менше. І США, не будуть вони там якісь певні санкції вводили, але для них дуже важливо розуміти, що, наприклад, отримання якихось гарантій, що далі російська агресія на території країни не пошириться, що ситуація, наприклад, із кримсько-татарським населенням в Криму буде стабільною. Але мова із Росією про те, що там Крим повертатимуть перед юрисдикцією країни, поки що я не бачу, щоб вона йшла дуже активно. Північний потік-2 – це один з таких елементів. І ця заява, вона підтвердження. Байден залишається на позиціях інтересів США, а не інтересів ЄС чи
України. Байден залишається на позиції як США, як геополітичного поліцейського, який врегулює питання балансу на євразійському континенті між країнами Індії, Китаю, Японії, Росії. Це ось основні країни-гіганти, які повинні визначати стабільність на цьому континенті. І США залишається послідовною в цій стратегічній цілі. Дякую. Це був Валерій Клочок, політичний аналітик, з яким ми говорили протягом півгодини і по ситуації в Криму і кримським татарам, і взагалі по ситуації світового реагування на те, що відбувається з Кримом останні 7 років. Я напомню нашим телезрителям, что на студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеры их периодически выводят. Плюс 38073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Ну и подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи. Можете смотреть все наши программы. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Также мы есть на Patreon. Можете подписаться на наш Patreon и стать частью большой семьи телеканала АТР. Сегодня ваша поддержка для нас чрезвычайно важна. И мы благодарим всех тех, кто поддерживает нас, звонит к нам в студию. Чох Сагулнас. Мы продолжаем марафон «Сейф АТР». И в рамках марафона говорим не только об АТР, не только о крымских татарах. Вот, как мы уже говорили ранее, Евросоюз больше реагирует по ситуации в России на арест Навального и ожидает от России выполнения решения Европейского суда по правам человека, который постановил немедленно освободить Алексея Навального. Об этом говорится в заявлении главы дипломатии ЕС Жозепа Борреля. Європейський суд з прав людини постановив, що Олексія Навального слід негайно звільнити. ЄС повторює, що закликає російську владу зробити це негайно. Ми очікуємо, що Росія виконає свої міжнародні зобов'язання як підписант Європейської конвенції з прав людини. С нами сейчас на прямой связи Александр Подробинник, диссидент, журналист. Александр Пинхосович, здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Да, мы уже говорили, Александр, с предыдущим гостем о том, что не только в России, но даже вот в Украине, в украинском обществе арест Навального представляет больше интерес для людей, чем там очередные массовые задержания в Крыму крымских татар. Мы понимаем, что эти люди, которых задерживают в Крыму, они не политики, их имена и фамилии очень часто такой поток, извините за некорректность, как братская могила мусульманских имен и фамилий, но тем не менее тема совсем маргинализирована. Вам, как диссиденту, наверное, понятнее, как это актуализировать? Или, исходя из опыта прошлого, нельзя актуализировать то, что на таком маргинесе находится? Вы знаете, здесь дело в том, что диссидентская реакция и политическая реакция, они немного отличаются друг от друга. И диссидентская реакция на жесткий полицейский произвол заключается прежде всего в сострадании к тем, кто этому произволу подвергся, и попыткам вытащить это. А политическая реакция нацелена на изменение системы. И арест Навального — это, разумеется, элемент политической борьбы Кремля с оппозицией, и поэтому он вызывает больше интерес, потому что цели более глобальные. Это цель изменения российской политики, изменения российской системы государственной. Поэтому она вызывает больше интереса и больше надежд. И я вам скажу, что ведь вот преследования в Крыму, они не только в Крыму такие серьезные. Вот свидетели Иеговы осуждают на очень длительные сроки по совершенно вздорным, выдуманным обвинениям. И с точки зрения прав человека, это, конечно, более серьезная акция, чем, допустим, арест Навального. Но я объясняю, это разные у этих событий как бы разные цели, разные возможные последствия. Ну а вы все-таки рассчитываете на то, что арест Навального и вот события, которые происходят вокруг ареста Навального, каким-то образом смогут поспособствовать изменению системы в самой России? Ну, хотелось бы надеяться на это. Хотелось бы надеяться. Трудно сказать. В России было достаточно много попыток за последние 20-30 лет изменить кардинальным образом государственную систему. И иногда нам даже казалось, что что-то получается, но потом все возвращалось на круги своя.
И история с Навальным — это очередная попытка изменить систему. Если удастся ее поменять, если удастся перевести Россию на путь демократического развития, то проблемы Крыма и нарушения прав в Крыму, и вообще возвращение Крыма в Россию будут решаться легко и неизбежно. Александр, ну мы тоже здесь даже из Украины наблюдаем вот то, что произошло с открытым письмом Явлинского или статьей Явлинского в отношении Навального. Даже на политическом уровне вот такого единения против системы нет. Хотя, помните, этот клише штамп о том, что демократы объединяются только перед расстрелом. То есть эта ситуация еще не наступила предрастрельная, или она уже пострасстрельная? Но вы знаете, я вам скажу, что идея объединения, эффекта от объединения сильно преувеличена, на мой взгляд. Дело в том, что люди либеральных взглядов, да, люди, ориентированные на демократические ценности, они сами по себе всегда индивидуалистичны. И им не свойственно объединяться под каким-нибудь общим знаменем. Да? Но, с другой стороны, и Навальный, и Явлинский, и многие другие политики, которые друг с другом не очень дружат, они находятся по другую сторону фронта от Кремля. И в случае, если будут, скажем, выборы или какая-то ситуация такая, при которой нынешняя власть может пошатнуться, они, конечно, все будут делать это общими усилиями. А то, что они спорят, ну, это нормального. Я, кстати говоря, не вижу серьезной разницы между Явлинским и Навальным. Они, по-моему, действуют, в общем, довольно в одинаковом плане, хотя и разными способами. А теоретически можно ли ожидать, что не только Явлинский или такие люди, как Навальный, вдруг могут подать свой голос и в отношении крымских татар, и свидетелей Иеговы, и вообще всех тех вещей, которые, ну, не ассоциируются вместе? Тем более, когда Навального вспоминают все эти русские марши, трудно представить его сейчас, конечно, выступающим в защиту какого-то небольшого мусульманского населения. Дело в том, что это люди, которые считают себя политиками. Я не знаю, насколько они являются в действительности людьми политическими, но они считают, что надо говорить то, что будет воспринято в обществе положительно, в том обществе, на которое они рассчитывают. Они действуют как бы на опережение. Они хотят понравиться. Понимаете, вот диссидентам, которые выступали в защиту отдельных людей, исследуемых сообществ, как, например, и крымских татар, у них не было цели понравиться публике. Для них это было неважно. Они действовали, исходя из других соображений. Нынешние политики действуют, исходя из того, как им кажется, как это будет воспринято в обществе. Вот им кажется, я не думаю, что Навальный, ну, насколько я его знаю, он такой, знаете, ярый националист и шовинист российский. Нет, он полагает, как политик, да, считая себя политиком, он полагает, что эта идея понравится многим, может быть, даже большинству. Я, кстати говоря, думаю, что он ошибается. Россия не так националистично настроена, как это представляется, может быть, Навальному или другим людям, которые разыгрывают эту карту. Но им кажется, это так, они разыгрывают эту карту. Другие политики разыгрывают другую карту. Коммунисты разыгрывают карту коммунистической идеологии, хотя в них самих этих коммунистических идей, я думаю, по-настоящему-то и нету. Понимаете, это такая политическая игра. Будут ли они в конце концов, возьмутся ли они за голову и скажут, что, слушайте, ну вот в Крыму творятся такие безобразия, да и безобразие, что Крым мы сцапали у Украины и держим уворованную землю. Вот придет ли это им в голову, когда они смогут понять, что людям это понравится, да, или будут действовать независимо от того, как их воспримет электорат, это сказать очень трудно. Я думаю, должно смениться, может быть, несколько политических поколений в нашей стране, чтобы люди действовали не так, как понравится публике, а так, как они считают правильным. А кому именно хочет понравиться Навальный? На кого он ориентируется? Вряд ли он ориентировался на Украину и на Крым, когда говорил, что Крым не бутерброд. Ну, Навальный любит выражаться ярко, так и афористично, но он ориентировался на людей, которые, очевидно, приветствовали аннексию Крыма, я так полагаю. В этом, хотя, с другой стороны, видите, он как-то ляпнул это один раз, да, может быть, пару раз еще это высказал, и осекся, и он больше об этом не говорит.
потому что он понимает, что либеральные публика, что люди, которые настроены оппозиционно по отношению к нынешней власти, они в общем осуждают аннексию Крыма. Это общее место в либеральном стане России. Поэтому он... Александр, я немножко попытаюсь, вот, чтобы мы порефлексировали о прошлом. Это буквально было за несколько месяцев до аннексии, ноябрь 2013 года. Ну, нам, широкой публике, во всяком случае, ничего не было известно о планах еще оккупации, аннексии. По-моему, даже еще не начался Майдан в Киеве. И мы разговаривали с Айше Сейтмуратовой, этой крымско-татарской диссиденткой советского времени. Как раз это тогда еще были, по-моему, арестованы или сидели девушки из Pussy Riot. И я Айши Ханум спросил, для вас вот что, какая система российская страшнее, та, которая была, когда вы сидели в мордовских лагерях в советское время, или нынешняя, тогдашняя, додонбассовская Россия еще не казалась такой кровожадной? Она говорила, что российская система нынешняя, путинская, страшнее, чем то, когда она сидела в лагерях. Вот что скажете вы по поводу этой системы? И что может давать надежду людям, которые осуждены на 20 лет? Я вам скажу, что иммигрантам свойственно преувеличивать страхи. Им кажется, что то, что происходит сейчас не в их стране, а в той, где они раньше жили, это все гораздо страшнее, чем было бы у них. Нет, нынешняя система не страшнее советской. То, что происходило в Советском Союзе, происходит сейчас только отчасти, в некоторых частях. Да, не так глобально, не так жестко. Но что можно ждать людям, которые осуждены на длительные сроки? Я думаю, что только одного, только усилий со стороны, прежде всего, российского общества и, может быть, какой-то части международного давления на Россию с тем, чтобы здесь изменился режим, чтобы была восстановлена демократия, и Россия сошла с пути авторитаризма. Другого пути решить и глобальные геополитические проблемы, и частные проблемы людей, которые осуждены незаконно, я думаю, что просто путей нету. Можно общими усилиями, вероятно, как это было раньше, человека, там, скажем, Сенцова, да, или еще кого-то вытаскивали. Но это будет один человек из 100, один человек из 1000. Это не решает общую проблему. Общую проблему решает только победа либеральной оппозиции в России. Спасибо, это был Александр Подровенник. Есть да, еще, да? Еще Извините. один вопрос. Завтра, значит, будет суд по Алексею Навальному, и Алексей Навальный будет сам лично присутствовать на заседаниях по своим уголовным делам. Вот есть ли у вас информация какая-то, вот запланированы ли на завтра какие-то акции протеста, митинги, что завтра будет? Ничего, насколько я знаю, ничего не объявляется широко, но вообще говоря, в последнее время такие протесты случаются спонтанно или почти спонтанно, когда они организуются через социальные сети в последние минуты, в последние часы перед событием. Так что ожидать, очевидно, чего-то стоит. Ну, я думаю, что общая атмосфера такова, что нужна искра для того, небольшая, может быть, искра для того, чтобы протест вспыхнул с новой силы. Все-таки Навальный ведет себя достаточно мужественно, и он авторитетен, особенно среди молодежи. И за его судьбой следят, и то, что с ним происходит, может быть детонатором более серьезным событиям. Тогда я задам вопрос. Вы сказали, он авторитетен среди молодежи. Вот на прошлой неделе видел исследование вашего российского Левада-центра о том, что отношение к Навальному, поддержка его все равно в районе 20% после этих 100 миллионных просмотров его фильмов. Почему так? Ну, во-первых, вы знаете, я не очень склонен обсуждать так серьезно цифры, которые подают российские социологические центры, в том числе Левада-центр. Они в большой части говорят то, что от них ожидает власть. Но какова на самом деле поддержка Навального или любого другого политика, можно определить по-настоящему только на свободных выборах. Все остальное — это ощущение. Те опросы, которые проводят социологические центры, у меня к ним много претензий к технике этих исследований и к ангажированности самих социологических центров. Я думаю, что больше, чем 20%. Я думаю, что больше. Вы знаете, существуют какие-то устоявшиеся мифы
о том, что демократы не могут набрать больше там, 50% голосов избирателей, о том, что Путин набирает 86% его поддержка в России. Это все цифры взятые с потолка, это цифры, которые приходят к нам из Кремля, и Кремль хочет, чтобы мы в них поверили. Чтобы мы поверили, что Путина 86% одобряет, а Навальный никогда не соберет больше 20%. Я думаю, что нельзя серьезно обсуждать. Александр, вы сами сказали, что это можно понять только на прозрачных и демократических выборах. Мы видели, что в прошлом году было в Беларуси, где диктатор, не имеющий вообще, судя по всему, никакой поддержки, это, по-моему, моделировали даже все эти кривые Гаусса, как это может быть, что в лучшем случае для него это был бы второй тур, а в худшем он проиграл в первом туре, но можно рисовать 80% и ничего не бояться. Такая же ситуация сейчас в России? Или все-таки вы считаете, что в России еще возможно полагаться на выборы и получить результат? Нет, ситуация абсолютно такая, как в Беларуси. Она, слава богу, не дошла до таких кровопролитных столкновений, как это было в Беларуси. Но, в принципе, она, безусловно, такова. Результаты выборов будут подделываться любым способом для того, чтобы сохранить власть у узурпаторов. Здесь даже спорить не о чем. Они готовы пожертвовать членством в Совете Европы, во всех политических клубах. Они готовы пожертвовать всем чем угодно, кроме того, что может напрямую затронуть их власть. А оппозиционные выступления – это удар по власти. Они смирятся с тем, что у нас не будет выборов, что мы не будем признаны международным сообществом, но единственное, с чем они не смогут смириться, это с тем, что кто-то выбьет у них кресло, и из-под них выбьет кресло. Ну, вот, кстати, Осман затронул тему Беларуси. Сегодня, если я не ошибаюсь, в Москву вылетел Александр Лукашенко, самопровозглашенный президент Беларуси, и через несколько дней он должен встретиться в Сочи с Владимиром Путиным. Правда, до этого Лукашенко говорил, что денег просить не будет. А о чем они там будут говорить, как думаете? Ну, я думаю, что, как всегда, Лукашенко заинтересован в поддержке, хоть какой-нибудь поддержки. Сейчас он не может получать поддержку Запада, объявлены многие санкции в отношении страны. Он будет искать еще большую поддержку здесь. Когда улучшится, он же такой очень хитрый директор совхоза. Если в одном месте у него не получается, он идет в другое место за поддержкой. Он так и ходит от одних хозяев к другим и везде побирается. Сейчас он побирается у Путина. И я думаю, что Путин ему что-то подаст, если уж не деньги, то хотя бы надежду на то, что в нужный момент, в последний, самый ответственный момент, поможет армия российская, помогут спецслужбы, помогут дипломатической, военной поддержкой, как угодно, но сохранят действующий режим. Хотя не исключено, что Путина больше устроил на этом месте Лукашенко какой-нибудь другой человек, достаточно послушный, достаточно лояльный Москве. И, может быть, в этом направлении тоже могут вестись беседы. Это вполне вероятно. А вот, кстати, это интересно. Лукашенко, казалось бы, для Путина ненавистный человек. Из-за Лукашенко не состоялась эта заветная идея Путина инкорпорации Беларуси в РФ. Почему он его защищает? Ну, вы знаете, они же все-таки живут не такими понятиями, что вот нравится мне президент чужой страны или не нравится, да, хороший он или плохой, умный он или глупый. Они смотрят на то, что они могут извлечь из этой ситуации и стараются извлечь по максимуму. Ну вот сегодня ситуация такова, что Путину есть смысл встречаться с Лукашенко для того, чтобы что-то, может быть, изменить в пользу Кремля. Ну или просто диктатор поддерживает диктатора? Я не думаю, что между ними существует братская солидарность. Это люди, лишенные эмпатии, солидарности. Диктаторы, как правило, очень самостоятельные, эгоистичные люди. Да? Можно взять просто массу исторических примеров, где они действовали вразрез с какими-то общечеловеческими ценностями, исключительно соблюдая свою личную выгоду. И я думаю, что и Путин, и Лукашенко — это люди такого же ряда. Они будут делать только то, что им выгодно, и легко на горло друг другу, если в том будет для них необходимость. Итак, если
изменение ситуации вы исключаете в результате выборов в России, да? То есть как бы тогда, и тем не менее, какой-то оптимизм у вас есть, что система может в России измениться, и Алексей Навальный олицетворяет, он является этой фигурой. Каким образом вы ожидаете в России революции? Как бы? Осман, смотрите, я не утверждал, что не может измениться в результате выборов. В результате выборов система может измениться. Но это в том случае, если выборы будут. У нас в России уже 20 лет выборов нет. То, что есть, это некоторая имитация, которую Кремль устраивает такое шоу в основном для западной публики, которые должны понимать, что Россия — это тоже демократическая страна. Примите нас в свои клубы, мы такие же, как и вы. Вот у нас даже оппозиция есть, и какие-то партии там есть в Госдуме, да, оппозиционные называются. Но на этом пути, вот на пути имитационных выборов ничего сделать не удастся. Если удастся что-то сделать, то это только с помощью давления улицы. Вот по-настоящему изменения в России могут произойти только тогда, когда общество устанет от этого человека, как в Беларуси устали от Лукашенко. Когда у нас также устанут от Путина, выйдут на улицы, и будет очевидно, что это большинство людей. И люди начнут сопротивляться не на выборах, не на каких-то политических акциях, а вот у себя во дворе, дома. Ежеминутно, каждый раз, когда они сталкиваются с властью, они будут сопротивляться и выражать свое недовольство, когда, может быть, в России что-то начнет меняться. Вот на этом. Что должно тогда произойти? Что должен еще такого сделать Путин, Чтобы еще более устали. еще более устали, да. Вы знаете, они же стараются держаться аккуратно, и Путину не откажешь в некоторой хитрости в этом отношении. Вспомните, последний раз массовые выступления оппозиционные были в 2011-2012 году. Тогда власть дрогнула, они по-настоящему поняли, что сейчас что-то произойдет. Да? Предприняли массу усилий, и, к сожалению, успешных. Но вызвано это было тем, что они оскорбительно отнеслись к обществу. Вот это, знаете, это вот обмен креслами Медведева с Путиным, он был настолько циничным и настолько вызывающим, что людей это задело. Понимаете, это их задело не только как с точки зрения будущей политики российской, да, демократии или авторитаризма. Их задело пренебрежение к общественному мнению. Потому что они могут так легко, так цинично поступать и не стесняться при этом, и объявлять это в всеуслышание. Да, мы еще раньше договорились поменяться местами. Понимаете? И вот это стало спусковым крючком для протестов 2011-2012 года. Я думаю, что в следующий раз случится что-то подобное, когда люди возмутятся чем-то так, что их просто это по-настоящему заденет. Да? Может быть, как в Киеве во время Майдана людей задело, когда начали стрелять и расправляться со студентами, да? И тогда масса народу вышла. Так же, как сейчас вспыхнуло из-за того, что Навального попытались убить, а не получилось, и потом посадили в тюрьму. Ведь среди тех людей, которые выходят на митинги протеста, это не все сторонники Навального. Их, так по приблизительным подсчетам, их примерно треть. Все остальные люди, которых возмущает сам факт того, что государство может так отнестись к своему гражданину. Вот я думаю, что что-то в этом ряду, какое-то такое событие, оно станет триггером, серьезным изменением. То есть арест Навального, отравление Навального — это еще не триггер? Для какой-то части это триггер. Он не стал таким для общероссийским. Да? Не такое сильное, может быть, для всех ощущение. И потом Навальный лидер такой определенной вполне части оппозиционной. Я бы не сказал, что он оппозиционный лидер оппозиции, да, как любят говорить на Западе. Он лидер определенной части оппозиции, некоторые, отнюдь не все. Хотя он самый яркий человек в оппозиционной среде. Но отнюдь не все его поддерживают. Но все не хотят, в оппозиционной среде все не хотят Путина. И довольно много людей в России, которые не хотят Путина, невзирая на все эти мифические 8,6%. Когда их станет критическая масса, когда эта система пошатнется. Спасибо большое. Александр Подровенник, политический аналитик и диссидент советского периода. У нас к следующему гостю мы просто не успеем. Тут пару новостей.
У нас еще... Нет, наверное, успеем. Да, мы можем перетянуть чуть-чуть эфирного времени и пообщаться с нашим гостем. Тарас Черновол должен к нам подключиться, политический аналитик. А тем временем сегодня появилось такое информационное сообщение, что вечером должно состояться заседание Совета национальной безопасности и обороны. Но вот что интересно, что повестка дня не объявлена. Однако в офисе президента анонсировали, что будут принимать какие-то жесткие решения для устранения угроз национальной безопасности. В прошлый раз каналы тоже закрывали в пятницу, да? Перед выходными, кажется, в 10 вечера. Тогда вообще было... 2 числа. Какой день недели это был? Это, ну... Тоже что-то было перед конец недели, да, выходными. это был конец... Ага. Нет, это был все-таки Вот, вторник. нам подсказывают, что это было среди недели. Ну, посмотрим, что это будет за решение, потому что, помните, некоторое время назад говорили, что, возможно, какие-то решения по Донбассу непопулярные будут принимать. До этого Данилов обещал, что будут представлять какие-то 5 вариантов разрешения ситуации и урегулирования ситуации на востоке Украины, но так этого не представили, хотя обещали представить после Нового года. Ну что ж, дождемся вечера и посмотрим. Да, и у нас из новостей осталось то, что служба внешней разведки Украины утверждает, что Российская Федерация пренебрегает технологическими процедурами и экологическими ограничениями строя «Северный поток-2», поскольку спешит закончить его до Дня России 12 июня. У нас есть цитата службы внешней разведки. Нам відомо, що в Як відомо, Росія поновила інтенсивні роботи з добудови трубопроводу ударними темпами. На глибинах 65-70 метрів труба укладається вдвічі швидше, ніж на значно менших глибинах. Такий темп обумовлений політичним рішенням – якнайшвидше завершити будівництво за радянською традицією, приурочивши його до свята Дня Росії 12 червня. Ну а также есть такое информационное сообщение, которое появилось сегодня. Министр обороны Германии Аннегрет Крамп-Карренбауэр считает, что Россия и Китай попытаются извлечь политическую выгоду с пандемии коронавируса. Об этом она заявила в интервью Deutsche Welle. Вот что она сказала. Нам відомо, що в Росії, в тому числі в силових структурах, обговорюється, що через коронавірус багато держав на Заході будуть зайняті наслідками нинішньої кризи і завданим економічним збитком. І це дасть більше простору для російського впливу на міжнародній арені. Да, и вот там сообщают, что уже известно первые результаты заседания РНБО, введены персональные санкции против, нам говорят, Виктора Медведчука, одного из лидеров блока, и его супруги Оксаны Марченко. Я открываю новость на «Украинской правде». Об этом так. заявил секретарь СНБО Алексей Данилов уже на брифинге. Угу. Пока больше никаких подробностей нет, да? Есть цитата, могу процитировать. Есть ситуация возвращения к решению СНБО от 5 декабря 2019 года, когда рассматривали 5 сценариев в отношении оккупированных территорий Донецкой и Луганской областей. Сейчас эти 5 сценариев будут подниматься соответствующим структурам. Дано указание президентам посмотреть все эти вещи, при необходимости делать новые редакции и новые поправки, добавил Алексей Данилов. Вот, собственно, то, о чем мы говорили. Да, в деталях, которые дает «Украинская правда», что санкции введены против 8 человек и 19 компаний. Учитывая, что в прошлом году была информация, что кроме тех каналов, которые связывали через Козака, закрытых на прошлой неделе, у Медведчуков есть, по-моему, 20%, в том числе в самом крупном украинском телеканале «1+1». И если у нас уже наш гость на связи... Пока что деталей никаких нет. Я думаю, что через некоторое время уже будут детали заседания. С нами сейчас на прямой связи Тарас Черновол, политический аналитик. Пане Тарасе, вітаємо вас. Доброго дня, вітаю, радий чути вас. Доброго дня. Ну что ж, вот мы сейчас прочитали оперативную новость, что Украина ввела санкции против народного депутата Виктора Медведчука и его жены Оксаны Марченко. Что скажете? Ожидали ли вы такого решения? Ну, воно було абсолютно само собою зрозуміло після того, як вводилися санкції проти Тараса Козака, тому що сам Козак, він не є самостійною фігурою. Якщо ви вводите санкції проти нього, ви автоматично мусите проти нього відкривати якісь певні кримінальні провадження. Давайте зрозуміємо, що санкції проти громадянина України можуть бути введені тільки в одному єдиному випадку. Якщо він є суб'єктом терористичної діяльності. Це чітко написано в законі про санкції, які діє в Україні. І
якщо ви звинувачуєте фактично цим людину, що вона є терористом, то ви не можете не відкрити кримінальних проваджень. Тому зараз це вже виглядає навіть трошки непристойно, але відкрити провадження проти Козака просто, в принципі, без прив'язки до Медведчука неможливо, тому що це є абсолютна зв'язка. І тому відкриття проти Медведчука, воно ніби випливало автоматично. Тим більше, якщо ще й цими санкціями десь хотіли загладити трошки свою вину перед США і перед Байденом, то це теж логічно, тому що Медведчук є вершиною цієї піраміди пропутінських впливів в Україні, і він є суб'єктом санкцій Сполучених Штатів Америки. От тільки інший момент мене цікавить, чи ті санкції, які вводилися зараз проти Медведчука і його дружини, їхнього бізнесу, чи вони насправді серйозно готувалися, чи були зовсім інші плани на сьогоднішнє засідання РНБО? Тому що, знаєте, я ще старих часів, коли ще був у владі, маю свої якісь там певні інсайди. І я наскільки розумію, що сьогодні мало бути трошки ширше коло осіб, проти кого мали бути санкції. І Медведчуком мали врівноважувати санкції проти Макієнка і проти одного з телеканалів українських, який точно не можна запідозрити в проросійських... Так, я поясню вашу думку. Те, що позавчора бенефіціаром прямого каналу став Петро Порошенко, якого пов'язували до цього з цим каналом, це убезпечило від санкцій прямий канал, який формально був на Макієнко. Правильно? Ну, знаєте, формально-неформально, я дуже добре знайомий з Макієнком дуже багато років. Я, наскільки розумію, для Макієнка прямий був певною своєю інвестицією в серйозне майбутнє, в тому числі не тільки медійне. Але те, що на каналі була зроблена ставка саме на підтримку Порошенка, це відомо. Які були впливи Порошенка, наскільки вони там були формалізовані, знаєте, про це можна дуже довго сперечатися. Але розказувати, що Макієнко був взагалі просто номінальним власником, ну, я як людина, яка знає трошки середини ту ситуацію, кажу, це не зовсім так. Але менше з тим, Макієнко, він легко піддавався удару. Він був, давайте згадаємо, виконуючим обов'язки голови КМДА в той період, коли відбувався Майдан. Тоді Попова відсторонили після побиття студентів, і на Макієнка, ну, на нього ніби падала відповідальність за багато різних подій, які тоді відбувалися. Але відразу після Майдану все було переглянуто дуже детально. Він передав владу, він надав всі свідчення, які потрібно, і йому звинувачень не висунули. Більше того, сказали, що навіть ситуація з зупинкою метро була пов'язана не з Макієнком, а з рішенням Кабміну. Саме там ухвалювалося це рішення, і там заблокували діяльність взагалі транспорту в Києві. Тому Макієнко ніби був поза будь-якими підозрами. Але зараз, враховуючи цей фактор, якраз під оцей весь шум відбувається річниця чергова страшних розстрілів на Майдані. Раптом та ж сама влада, яка категорично, не рік, 13 місяців, категорично відмовлялася навіть розглядати проект заяви Верховної Ради щодо Майдану. Звернув увагу, вони коли ставили проект, там було не про 7-му, а про 6-ту річницю, тому що вони його маринували цілий рік. Зараз вони раптом швидко його витягнули без редагування, без нічого ухвалюють. Зараз різко доповідь Венедіктової у Верховній Раді про розслідуваннях справ Майдану і тому подібне. І під це мало піти звинувачення проти Макієнка, і автоматично рикошетом це мало вдарити по каналу. На щастя, цього не відбулося. Тут відбулося, знаєте, гра, гросмейстер вступив. Він зумів виграти всі партії, включно з тим, що Петро Олексійович зумудрився навіть зробити спеціально, організувати зустріч з послом Великобританії, добре засвітити цю справу. Знаєте, тут була красиво зроблена гра, після чого Володимир Зеленський опинився в ситуації просто патовій. Тим більше, наскільки я знаю, Порошенка була доказова база того, що справді це питання на сьогодні мало бути винесене. І воно вже підійшло у всі посольства, у всі уряди. Зараз вже провести той план було неможливо. А те, що рикошетом зачепило Медведчука, який мав бути тільки для балансу, я цим результатом задоволений. Єдине, що ще раз хочу повторитися. Санкції проти громадянина України можна вводити тільки в випадку, якщо він звинувачується в тероризмі. Як можна звинуватити людину в тероризмі і навіть не вручити їй підозру, не арештувати людину? Там немає іншого запобіжного заходу, окрім арешту. І Медведчук, і його дружина, і Козак, які через санкції офіційно українською владою звинувачені в тероризмі, абсолютно ніяким чином підпадають поки що під відповідальність. Це, знаєте, це якась певна абсурдність. Якою, на вашу думку, буде відповідь Росії, там, кума Медведчука Путіна на ці речі? Чи вся справа, ну, вона залишиться ні з чим,
і якби скинуть на гальма, і все закінчиться, як завжди в Україні закінчується. Знаєте, про ситуацію в Росії щось говорити після того, як у вас був настільки авторитетний гість пан Подробінник, ну, мені навіть просто не випадає. Це людина, яку я дуже глибоко шаную, яка дійсно дуже добре розуміє внутрішні ті процеси. Я від себе можу хіба своїх таких пару копійок додати. На мій погляд, в Росії сьогодні справи не дуже добрі. Чи вони пов'язані з проблемами здоров'ям Путіна? Чи вони пов'язані з тихим бунтом російської еліти, яким занадто дорого коштують оті всі вибрики Путіна, оце його бажання цьому світові показати Путіну мать? Це ж все обертається в дуже реальні фінансові втрати. І там відбуваються якісь певні процеси. Я їх бачу, ті процеси. Я бачу, як того ж самого Навального підтягував і пробував розкрутити окремі силові структури Росії. Я бачу, як там служба внішньої розвідки грала свою відповідну роль на його користь. Той інший момент, як інші служби працювали на підтримку Путіна. Але оцей роздрайв, який там почався, він дуже сильно послабив російську реакцію. Зверніть увагу, було кілька викликів Росії. Україна ж і оця особлива політична ситуація – це ж не єдиний і не основний виклик для путінського режиму. Ну, скажімо, ситуація протидії Заходу і бажанням якось там насолити Заход. Найкраще завжди про це домовлялося з іранськими лідерами, і Росія там їх фінансовувала, Іран, відповідно, починав знову розкручувати там ядерну програму, починав підтримувати терористичні рухи в різних країнах світу. Ця гра завжди працювала дуже добре. Приїжджає прем'єр-міністр Ірану до Москви, має зустрітися з Путіним і обговорити стратегію, а його до Путіна не пускають. У Медведчука виникають проблеми з каналами. Він кидається відразу до кума, пробує просити про зустріч з Путіним, його до Путіна не пускають. В кінці кінців слабенька і, як на мій погляд, абсолютно беззуба заява навіть не Путіна, а Пєскова з приводу того, що це який-то двойний стандарт, коли закривають средства масової інформації. Ну, давайте згадаємо все-таки російську риторику. Вона завжди була набагато войовничіша, вони завжди погрожували. А в даному випадку, мені здається, їм просто не до того. Я маю різні версії, чому Володимир Зеленський, який завжди, його партія постійно на цих каналах світилися, вони завжди співпрацювали. Ці канали зробили дуже багато для того, щоб Зеленський став президентом. І чому Зеленський зробив кроки проти цих каналів, у мене є різні версії, але серед цих версій є одна умова, без якої він би цього не зробив. Мені здається, ця умова була засвідчена в тому повідомленні чи витоку інформації від Служби зовнішньої розвідки України, коли вона підготувала доповідь. Я дійсно не розумію, навіщо цю доповідь, яка носить секретний характер, було озвучувати публічно, а вона пішла публічно про стан справ в Росії. Там було трошечки прибільшено, прикрашено ситуацію, що там мало не почалася передача влади від Путіна до преємників у Росії, але там було визначено і обставини, які будуть значити це для України. З одного боку, це послаблення можливості швидкого реагування Росії, з другого боку, що нічого особливо кращого для України не буде. Але сам факт, що Росія зараз скована своїми проблемами, мені здається, і в тому, що Зеленський ризикнув позбутися частини своїх опонентів. Навіть не опонентів, а критиків, тому що ці канали зараз дістали команду ФАС. Їм не потрібний, Москві не потрібний свій президент України, їм потрібний генерал-губернатор в Україні, а для цього треба дещо в Україні відбулося і все інше. І тому в цій ситуації він ризикнув з тими каналами, там, з Шарієм, з іншими, поступити в такий жорсткий спосіб. А поступити з Порошенком, шукали варіант, щоб це було би, скажімо, з Макеєнком. А проти Порошенка такі речі зробити трудніше, тому що якраз західний світ зараз набагато консолідованіший. Відхід Трампа, прихід Байдена консолідував західні демократії, і вони сьогодні жорсткіше можуть і більш спрямовано реагувати. І тут вийшов такий надпольчик, який нам всі в Україні, в принципі, на користь. Тому що це добре, що російські заливні бачки, я їх не можу назвати, це не є засоби інформації, це пропагандистські російські канали, що вони сьогодні замовкли. Це прекрасно для України. Я надіюсь, що це надовго, хоча є дуже серйозні підозри, що це може закінчитися надто швидко. І добре, що цей удар не пішов проти українських каналів. Хоча, на превеликий жаль, ми бачимо, що по телеканалу АТР, мені здається, і досі не розв'язані нормально питання про фінансування, про нормальну роботу безперебійну каналу. Але принаймні ми дістали однобокий певний удар по проросійським силам. Це добре. Навіть якщо це не щиро, це... Пане Тарасе, повертаючись до того, що ви сказали раніше про те, що насправді Медведчук, санкції Медведчука проти Медведчука і Оксани Марченка
мали збалансувати можливі санкції проти Макеєнка як власника телеканалу «Прямий», і з «Прямим» мало відбутися те саме, що відбулося з Ньюзваном 112 і Зіком, тоді виходить, що мета була не позбутися зелених бачків, а мета взагалі інформаційний простір взяти повністю під свій контроль, не зважаючи від спрямування каналів. Так я правильно розумію вас? Ну, в принципі, так. А я вам скажу деякі речі, на які я звернув увагу десь приблизно місяців 7-8 назад. Відбуваються події по такому нейтралізації інформаційного простору. Вона відбувається в дуже різний спосіб. Ну, скажімо, є різні інформаційні канали, до яких можна по-різному ставитися. Деякі негативні, деякі позитивні, але вони один за одним замовкають. От я собі колись подивився, скажімо, ті телеканали, на які я ходжу. Я дивлюся, а половини з них вже просто не існує. Вони зникли за останніх там 1,5 роки. Вони просто замовкли. Я дивлюся на радіо. Ну, є той же самий, там, скажімо, в Києві, знають, був «Голос столиці». По-різному можна його оцінювати, але при Порошенкові, при всьому тому, що там було протиставлення, що там його жорстко критикували, радіо працювало, медіахолдинг працював. Прийшов Володимир Зеленський і різко відбулися дії, і радіо замовкло. Оскільки там був все-таки баланс. Там був і оприхід, ну, Разумкова розкручували завжди на цьому радіо, але там і були опоненти, і радіо замовкло. НВ жорстко, нормально працювало. В певний момент НВ раптом повіщає: у нас буде нова доктрина, ми тепер будемо більше музики, ми будемо хохмашки розказувати в ефірі. Воно так і відбувається. Радіо кардинально поміняло обличчя і перестало бути жорстко дискусійним інформаційним радіоканалом. Я не думаю, що там був якийсь прямий вплив на радіо, а вплив на інвесторів міг, я думаю, що міг бути. Потиснули на Пінчука, потиснули на Фіалу, і ті вирішили ліпше не критикувати. Постійні проблеми у телеканалу АТР, який постійно має проблеми з державним фінансуванням. Проблеми національного, ну тепер національного суспільного мовника на радіо. Там дуже серйозні проблеми. І там прямим текстом говорять: а давайте ми їх так на півроку закриємо, на той час там щось поробимо, а потім, може, їх знову відкриємо, а може, й не відкриємо. Тобто відбувається, по суті, певна зачистка чисто інформаційних каналів. Зберігаються ті, які є розважальні, з довіжками новин і аналітичних програм. Але розважальні. Ну, на зразок того ж самого 1+1 медіа, де теж є новинні блоки, інформаційні блоки, але основа є розважальний продукт. От щодо таких телеканалів проблем нема, а чисто інформаційні, по них іде певний пресинг. Дуже різними механізмами. І я б не сказав, що, там, скажімо, атака на Прямий, яка, до речі, ведеться вже далеко, не 1 місяць, а вже більше року, що вона, і так само, як більше року атака на АТР ведеться, що вони носять якийсь унікальний характер. Вони десь вкладаються в оце розуміння, що там, де хіхоньки-хахоньки, там завжди великий рекламний ринок, там завжди серйозні фінансові ресурси, і там ми завжди зможемо домовитися. Отакий певний пресинг, можливо, навіть підсвідомо, його почали вести десь трошки більше року назад. Ну, це дуже чітко видно, коли подивитися по загальній картині українських теле- і радіоканалів. Це підготовка до другого терміну, чи що, до чого це йде? Тому що з таким рівнем підтримки, який зараз показує українська соціологія цій владі, ну, важко стати, мені здається, диктатором. Ну, мені здається, що в Україні взагалі диктатором стати неможливо. Доказано всіми, хто був до того, і коли Кучма спробував закрутити гайки більше, ніж цього могло собі сприйняти і зрозуміти суспільство, у Кучми почався 2001 рік, який дуже сильно його похитнув. Так, на жаль, на кожній нашій серйозній події, на піднесенні суспільному, щось виграє Росія. Вона завжди за цим стежить, вона завжди щось тоді відхаплює. Але Кучма зрозумів, що є межа, за яку виходити не можна. Янукович набрався апетиту, Конституцію поміняв, опонентів почав садити, почав додушувати все, закони узурпаторські проводити, під сім'ю свою всю країну віддавати, переступив певну межу, вибухнуло все. Кінець правління Януковичу. Володимир Зеленський робить дуже багато помилок, які неймовірно нагадують дії Януковича. Просто іноді до неймовірного нагадують. Ну, але мені здається, що є та межа, і він навіть сам усвідомлює, що є певна межа, зайшовши за яку, процеси для нього можуть стати незворотніми. У мене таке відчуття, що певна зачистка інформаційного простору і бажання лишити в ньому в першу чергу лояльних власників каналів, а головне, це все-таки більше розважальне, ніж інформаційний контент, вона пов'язана навіть з другим терміном, хоча він, звичайно, про це мріє, але люди навколо нього, я думаю, гадають про інше, щоб не повторився оцей ефект,
консолідуючого значення засобів масової інформації під час революції. Пригадуєте, як на той момент кілька телеканалів, які тоді функціонували, це «П'ятий канал», це «Еспресо», яке тільки тоді вийшло на нормальний рівень розвитку, це канал TVI і тоді дуже чистий, добропорядний телеканал ЗІК. Як вони прямі трансляції з Майдану вели постійно на всю Україну, як вони консолідували фактично і допомагали організовувати протестні акції. Вони були консолідовані через ці телеканали. І мені здається, що багато хто в Зеленського розуміє, що наступного Майдану не уникнути, але вони вірять, що їх можна притиснути, передавити акції, ну, скажімо, поліцейськими зусиллями, якщо буде нейтралізований оцей фактор масової консолідації. От на відміну від арабського світу, в арабському світі спрацював фактор Фейсбук. Соцмережі, вони стали мобілізуючим фактором. Для України соцмережі стали деморалізуючим фактором. Я написав допис в Фейсбуці, поставив лайки, мені вже не треба йти на мітинг. Я ж лайк поставив, навіщо мені йти? Навіщо мені ще там простудитися, йти на повітря? Я ж зробив свою реакцію, я її висунув у Фейсбук. Отак, на відміну від, скажімо, від жителів арабських країн, думають багато українців. А телевізійний режим, він давав мобілізуючий характер. Це доказано 2013-2014 роком. І тому я думаю, що десь це зуміли оцінити люди, які, мабуть, дуже погано розуміють, як треба керувати Україною, але дуже добре розуміють, як керувати увагою громадян. У нас при владі продюсери. Продюсери розуміють, що таке телебачення, яка його роль в тому числі в суспільних процесах. Дякую дуже. Чохсагол нас, пане Тарасе. Тарас Чорновіл, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. А сейчас появились подробности санкционных мер против Медведчука и его супруги. В частности, Совет национальной безопасности Украины поручил вернуть в госсобственность часть нефтепродуктопровода «Самара-Западное направление», который в 2017 году присвоило окружение Виктора Медведчука. В офисе президента сообщили следующее, цитирую: «Рассмотрев этот вопрос, СМБО принял решение о принятии неотложных мер для возвращения государственного имущества народу Украины. Также правоохранительным органам поставлена задача провести выяснение обстоятельств, при которых государственная собственность оказалась в частных руках». Конец цитаты. Ну а мы, к сожалению, уже вынуждены с вами попрощаться. Эфир телеканала АТР сейчас будет уже продолжать информационная программа «Заман». В студии для вас работали я, Гульса Михайлова, и мой коллега Осман Пашаев. Саунс.